Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного. Слухайте і дивіться у проєкті українського радіо. Радіо День Раді вітати, друзі. Телерадіопрограма між нами. Остання телерадіопрограма цього року розпочинається. Поліна Снежина, Юля Сафронова. Вітаємо вас із прийдешніми і майбутніми святами? І говорити сьогодні будемо упродовж 25 хвилин. Ось про що так, вітаємо, друзі. долучайтеся до нашого ефіру. У Бердянську школярі підпалили однолітка. Неповнолітні хлопці на Рівненщині та дівчата танцювали на цвинтарі. А у Запоріжжі хлопеці з дівчиною розтрошили магазин. І все це заради відеороликів у соціальних мережах та заради лайків. З поширенням соціальних мереж такі новини в ЗМІ з'являються все частіше. Що ж примушує молодь до таких дій? І яка відповідальність Них передбачена про це та інше сьогодні в програмі. З нами в студії психотерапевт Анна Пришутова. Вітаємо вас. Добрий. день. І також з нами сьогодні адвокат Іван Шумейко і вас вітаємо. Доброго дня. Отож, спочатку про те, що штовхає молодь до хуліганства. Власне, все це те, що вони роблять, заради того, щоб зняти відео, виставити все це у соцмережу і отримати ті лайки. Ну, це немножко різні речі хуліганства і дії, які которые... нужны для того, чтобы поставить видео в соцсети. <как> Потому что хулиганство не обязательно потом популяризировать. А если я хочу, чтобы все это увидели, то это чуть другая потребность моя. Хулиганство это ну, асоциальные действия и с точки зрения психологии, поведения в том числе, это потребность ну, выразить свой протест какой-то такой подростковая такая штука. Э, иногда делается, совершается эти действия э, человеком, который находится под влиянием алкоголя, например, ну то есть когда социальные нормы не очень э, управляют его поведением, вот просто хочется, ну и когда эмоции много, и я могу там на кого-то обидеться, и вдруг решить, что пора разбить машину, витрину, не знаю, там подраться, это тоже хулиганство. Если мы говорим о том, что есть действия, которые человек снимает на видео, или его друзья, например, да, напарники снимают на видео и потом выставляют в соцсети, то это, конечно, делается для того, чтобы меня узнали, обо мне поговорили. Не обязательно даже что-то хорошее сказали, просто чтобы узнали. И это потребность быть на виду, эта потребность связана ну, с такой нарциссической частью личности, которой сейчас много. У людей взагалі, це якщо ну, такий психологічний як би, момент. Це пов'язано з тим, що сучасним дітям не вистачає уваги батьків і дорослих взагалі. Ну, может, в какой-то степени, конечно, да. Это в определенных действиях или для определенных действий недостаток внимания со стороны близких родителей имеет большее значение, а в каких-то действиях нет. Это связано больше с тем, что человек не руководствуется принципами этичными или более-менее принятыми в обществе, и при этом имеет возраст, в котором повсеместно, что ли, да, такая общая черта такая для людей, принято эти нормы нарушать. То есть в подростковом возрасте есть потребность нарушить правила. Перейти дорогу на зеленый свет просто ну, вообще. Ну, Только то, то... такая поведенка больше протаманна пидлетком. Э, в, да, подросткам или тем людям, у которых эта подростковая часть сохранилась до 30, 50, 80 лет. Да. А, власне, якщо говорити з точки зору закону, то як можна себе убезпечити тим же магазинам, тим же, наприклад, комунальним закладам, як довести, що все-таки такий факт був, що це навмисно, а не, скажімо так, просто випадковість? Ну, власникам цих закладів доцільно встановлювати відеокамери цілодобового спостереження, як всередині закладу, так і зовні, для того, щоб можливо було зафіксувати неправомірні дії, зафіксувати звуки, які ці дії супроводжували обличчя, можна було зафіксувати тих, хто вчиняв такі хуліганські дії. Крім того, бажано звичайно уклати договори про охорону цих об'єктів, в тому числі з обладнанням тривожної кнопки виклику. Необхідних служб у випадку, якщо такі дії трапилися, ну звичайно максимально забезпечувати фіксацію цих подій за допомогою свідків, залишаючи на місці тих очевидців, які це бачили, і треба їх просити залишитися на місці для того, щоб вони надали свої пояснення та показання слідчо оперативній групі, яка прибуде на місце події. Ну звичайно, терміново викликати поліцію, якщо такі дії мали місце. Стосовно доведення умисного характеру дій, то ну знову ж таки ми використовуємо всі докази. Тобто, наприклад, якщо на відеозаписі видно, що особа вчиняє систематично удари по вітринам, прилавкам і так далі, тобто, це не якась по поодинока поодинокий випадок якщо хтось підслизнувся і, і там заподіяв ненавмисно цю шкоду а якщо це такі дії вчиняються систематично або має місце дії групи осіб що вже каже про взаємну узгодженість дій членів цієї групи Крім того, про умисний характер дій можуть е казати вигуки і фрази, які е кричали ці особи, які вчиняли дії. Тобто, якісь дії. заклики так, якісь заклики, це знову ж таки каже про умисний характер цих дій. А тому всі докази оцінюються потім судом в комплексі в їхньому взаємозв'язку. І звичайно, ну треба зафіксувати, хто конкретні хуліганські дії зробив, ну зафіксувати взагалі скільки було цих нападників. Ну, і Якщо їх буде затримано на місці, то це значно значно спрощує процедуру доказування їхньої вини, оскільки вони були затримані безпосередньо після вчинення злочину. Аню, а чому підлітки так чинять? Вони не розуміють своєї відповідальності, що може прийти покарання для розваги. От. Ну, По-разному, звісно, але я думаю, що з одної сторони можна говорити о том, що ті. причины связаны. То есть я не очень понимаю, какое может быть наказание. Может быть, на самом деле никто рядом и не был никогда наказан за это, я его ну, просто не знаю. Может быть такое, что я даже и не слышала никогда, какое конкретно может быть наказание по этому поводу применено ко мне. Я его не испытала в жизни, поэтому оно меня не сильно пугает. И поэтому мне это кажется достаточно дерзкой шалостью, чтобы получить удовольствие и такое почтение среди своих сверстников. Потому что, еще раз повторю, когда это подростковый возраст, то это вызывает ну, такое уважение типа, среди моих... сверстничество. Да, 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 да. То есть я, конечно, более смелый, более э, дерзкий, отважный, там еще что-то, потому что я не боюсь нарушить правила, я не боюсь полицию. Ну, это слышат, конечно, дети, да, что там да, вызовут там полицию. Ну, я не боюсь, я, в общем, такой. А, до речі, щодо хуліганства та вандалізму, ці поняття чим відрізняються? Ну, чином законодавстві законодавстві поняття як вандалізм немає і дій, які містять характер вандалізму, тобто осквернення певних місць там могил і так далі. Є стаття наруга над могилою в кримінальному кодексі. Це стаття 297. Крім того, якщо йдеться про пошкодження якогось майна, то є стаття про умисне знищення або пошкодження майна. Ну а дії, які не підпадають під ці статті, вони підпадають взагалі під хуліганство. оскільки під хуліганством кримінальний кодекс розуміє. Грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, якщо воно супроводжувалося особливо захвалістю чи винятковим цинізмом. При цьому способи такого порушення громадського порядку вони можуть бути різними. Це може бути безладна стрілянина, це може бути вчинення якихось голосних суперечок з використанням ненормативної лексики і з нанесенням якихось ударів. Це може бути пошкодження майна, це може бути нанесення якихось легких тілесних ушкоджень, Наприклад, чи інші дії, що свідчать про порушення громадського порядку. Однак слід розрізняти хуліганство та дрібне хуліганство, оскільки за дрібне хуліганство встановлюється адміністративна відповідальність за хуліганство кримінальна відповідальність. Різниця в тому, що адміністративна відповідальність вона чітко настає ну, лише за або нецензурну лайку в громадських місцях, або за образливе чіпляння до громадян. Якщо це інший характер має порушення громадського порядку і при цьому. Тому uh, ну так, така оціночна характеристика є в законодавстві, як явна неповага до суспільства, це знову ж таки тут треба доводити, що ці дії вчинялися саме з мотивів неповаги до суспільства, а не, наприклад, з мотивів там ревнощів чи з мотивів там з'ясування особистих стосунків, бо це вже інші статті кримінального кодексу. Має з якого бути? віку така відповідальність може бути кримінальна відповідальність за хуліганство. Настає з 14 років. Якщо такі дії вчинені особою, яка не досягла, 14 років то батьки цієї особи несуть адміністративну відповідальність за невиконання батьківських обов'язків. А до цієї особи, якщо їй 11, але не більше 14, можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру. Примусові заходи виховного характеру вони не є кримінальною відповідальністю, тобто особу, на особу не накладають штраф, там її не направляють до місця позбавлення волі. Однак є інший набір заходів, які суд може застосувати з метою виправлення цієї особи з метою недопущення подальших. Протиправних дій. А саме це застереження, це покладення обов'язку відшкодувати шкоду, якщо у неповнолітнього ну йому вже виповнилося певний вік, який дозволяє йому отримувати певні доходи, працювати і так далі. Це Передача під нагляд батьків або особ, осіб, які їх замінюють, а це встановлення особливого режиму дозвілля та особливих вимог до поведінки неповнолітнього на певний строк. Ну і як винятковий захід. Виховного характеру це поміщення у спеціальну навчальну виховну установу на строк, що не перевищує трьох років. При цьому цю установу там за певних умов заборонено залишати, тобто такий собі аналог місць позбавлення волі, але трошки з іншою метою і для іншого контингенту осіб. Якщо казати про адміністративну відповідальність, то вона настає з 16 років. При цьому, якщо особа вчиняє діяння, що підпадає під норми Кодексу про адмінправопорушення у віці до 16 років, то ця особа відповідальності не несе, оскільки це не діяння, що підпадають під ознаки злочину, а лише під ознаки адмінправопорушення, і відповідальність лише з 16 років. Водночас відповідальність за таку особу несуть її батьки. Якщо у віці від 16 до 18 років неповнолітній вчинив адміністративне правопорушення, то залежно від характеру правопорушення це. Може бути або адміністративна відповідальність на загальних підставах. Наприклад, за замовчуванням, якщо мова йде про дрібне хуліганство, про таке правопорушення як булінг, то відповідальність несе сам неповнолітню віці від 16 до 18 років. З урахуванням характеру особи, яка вчинила правопорушення, з урахуванням його ставлення до вчиненого суд має право замість притягнення до адміністративної відповідальності покласти на неповнолітнього заходи впливу у вигляді або попередження, або догани чи суворої. Тагани або зобов'язання попросити вибачення у потерпілого, або у вигляді передачі під нагляд батьків чи осіб, які їх замінюють. А чи обов'язково відвідувати психолога тут можна призначити, наприклад? Щодо психолога, то призначається, суд може призначити вихователя особі, якщо мова йде про злочин, якщо про адміністративне правопорушення це питання не врегульоване. Водночас, під час провадження по таких справах, де беруть участь неповнолітні, то при допитах цих неповнолітніх осіб вимагається обов'язково присутність батьків або осіб, які їх замінюють, а за необхідні необхідності педагога, психолога чи лікаря. Пані Аню, ви що скажете? Чи обов'язково дітям, які прагнуть заради лайків отримати, щоб лайки, натворити чимало всього, відвідувати психолога? Ну, мені здається, що будь-який дитина, який завершив дитин, нарушення закону якогось, да, або там, норми якісь соціальні, вже требует того, чтобы он, ну, как минимум, какую-то коррекционную помощь получал. Или семья. Якщо це відбувається регулярно, то однозначно так да. ну, було б бы хорошо. А щодо насильницьких дій знову ж таки побиття те ж саме заради відео, заради того, щоб виставити це в соцмережі, це теж відбувається для того, щоб привернути увагу однолітків, і яка відповідальність тут? Ну про для чого скажу я, це да, ну, просто э, цель одна і та же виділитися із общеї маси і себе внимание. А дальше все упирается в то, какие у меня внутренние мои моральные принципы. Могу я э, вообще ударить человека? Потому что есть люди, которые не могут ударить человека просто так, он должен только нападать. Могу я э, делать это неоднократно, когда ну какая-то эмоция у да, меня переполняет, а избивать человека, например, да, или там поджигать, ну там. не знаю, закрывать его где-то и удерживать там. да, То есть это такой целый ну, деятельность целая. Для этого нужен определенный характер или ситуация, когда, например, есть группа людей, которые стимулируют меня к этому действию. каким-то образом, ну там можно долго рассказывать, вот, но так или иначе, если я выкладываю это в соцсети, то да, я хочу, чтобы все об этом знали, я хочу э, чувствовать себя значимым, сильным, имеющим власть определенную, человеком, могущим сделать такое действие, да, и ну, не бояться якобы последствий. При этом чаще всего, что реально со мной будет, когда эти последствия наступят, я не представляю потому что я еще ребенок, у меня нет опыта, ну или подросток, да, и с каждым годом, ну вот как Иван говорил, ответственность растет, и меры, которые ко мне могут применяться, они же другие. Поэтому я на самом деле не знаю, если в прошлый раз меня просто пожурили, заставили пойти помыть магазин после того, как я там все разбросала, да, то в этот раз меня могут на самом деле ну, другие какие-то меры ко мне применить. Я этого не знаю. То есть вот эта вот неспособность предвидеть, что будет, спланировать, как дальше отзовется мои действия в моей жизни вообще, она тоже имеет большое значение, когда я это начинаю делать. Івана, ви що скажете? Так, ну на продовження думки, я скажу, що дуже бракує нашим органам державної влади, особливо нацполіції, такої взаємодії з громадськістю, тобто у сучасних формах. Якщо ці підлітки неповнолітні, вони ну, живуть в інтернеті, то знову ж таки, це я вважаю, що це завдання органів поліції публікувати в тому ж інтернеті короткі відеоролики, там в тих самих TikTok, Instagram та інше, які розказують про відповідальність, які розказують про те, до яких наслідків призведе там побиття, як ця особа буде лікуватися, як батьки цього неповнолітнього будуть там збідніють через те, що будуть відшкодовувати цьому потерпілому всі завдані збитки, як живеться особам в місцях позбавлення волі, щоб особи передбачали, що з ними буде в разі вчинення таких непромірних дій? І тоді можливо буде більш усвідомлений характер поведінки, якщо особа знає, що її очікує? Розказувати треба про судимість, про всі ці наслідки. про це те, як особі буде житися в суспільстві, якщо по ній вже буде якийсь вирок суду, і як їй буде важко працевлаштуватися, знайти собі свою кращу долю. Щодо питання відповідальності саме за побиття, то Знову ж таки є різниця, якщо є тілесні ушкодження, або якщо, немає. А якщо їх не має, людина сама погодилась, от, наприклад, як у випадку в Бердянську, ну це не має особливого значення, тому що ну, жоден з нас не може давати згоди на те, щоб його били, навіть якщо ну, особа підпал був так, ну, або завдавали якихось інших ушкоджень, підпалів, там, поштовхів і так далі. Якщо навіть особа просить там, підпаліть, там, і, і так далі, то ну, не можна цього робити, оскільки. І за це все одно настає відповідальність незалежно від того, бажав цього потерпілий чи не, чи не бажав. Можливо, ну якісь дії потерпілого, який, наприклад, ображав цю особу, яка внаслідок цього там побила потерпілого. Ось це може бути розсічено, як пом'якшуюча обставина, наприклад. Але якщо просто потерпілий, просить, а потім винна особа каже, так це ж мене попросили так зробити, це не є підставою для звільнення від відповідальності. Відповідальність настає в будь-якому випадку на загальних підставах або адміністративна, або кримінальна. Стосовно самої відповідальності, ну за побиття. То, якщо а, тілесні ушкодження мають місце навіть легкі тілесні ушкодження, то це вже кримінальна відповідальність. Стаття 125. Якщо тілесних ушкоджень немає, то тут мова йде або про статтю побої кримінальну, або а, про, про хуліганство чи дрібне хуліганство, або про статтю булінг. Якщо це в закладах освіти відбувається, також а, фізичне насильство над учасниками освітнього процесу, воно підпадає під визначення булінгу. Якщо немає тілесних ушкоджень, то в адміністративної за це. Якщо ми вже згадали випадок, що стався 29 листопада в Бердянську, коли хлопець, начебто погодився на те, щоб його підпалили, як у цьому випадку бути батькам постраждалої дитини? Ну, почну відповідати в даному випадку, на мій погляд, відповідають як батьки кривника, так і батьки потерпілого, оскільки одні допустили, що їхня дитина завдає іншим дітям ушкоджень. Другі допустили, що їхня дитина перебуває в такому оточенні, де їй може бути завдана шкода. При цьому адміністративна відповідальність настає саме за невиконання батьками чи особами, яких замінюють своїх батьківських обов'язків щодо виховання дітей. А тим паче, якщо потерпілий, сам просив його побити, це може свідчити про неналежне його виховання. На майбутнє, звичайно, батькам треба пояснювати дітям, чому так робити не можна, пояснювати дітям, що буде, якщо, ну, ну скажімо так, не, не пощастить, і це може закінчитися якимись трагічними наслідками. Це все треба пояснювати. Треба виховувати своїх дітей, не залишати їх на напризволяще і не призводити до таких випадків. Пані Аню, ви щось задасте? Но с точки зрения психологии доказать, что я хотела того, чтобы меня сожгли, практически невозможно. Потому что я могу хотеть выдержать испытания, которые мне предлагает мои, моя референтная группа, да, сверстники, которые для меня важны. Я могу быть уверена, что я вовремя успею там, не знаю, снять одежду, перескочить через эту смогу там, огонь там, да, или через эту там, трещину в скале, а потом оказалось, что не смогла. Да, то есть я точно не собиралась нанести себе такие ну, увечья, которые потом оказались. Да? И это тоже, конечно же, говорит о том, что я недостаточно имею жизненного опыта и представления о том, что будет происходить, о последствиях. И не очень берегу себя, опять-таки, в силу возраста. Маленький ребенок идет, например, через дорогу, не особо разглядывая, где машина, потому что он не понимает. Ну, що може бути да? і наша задача... Тобто батькам потрібно да. пояснювати. От скажіть, зараз у школах розпочалися канікули, далі буде карантин і дистанційне навчання, підлітки здебільшого будуть самі по собі, адже батьки працюватимуть. Чи потрібно очікувати збільшення подібних відео, подібних вчинків від підлітків? І чи лише підлітки це роблять, і чи і дорослі так само можуть залежати від цих лайків? Pedro. Конечно, взрослые тоже стремятся получить кучу лайков, и масса всяких видео есть в сети, которые, мягко говоря, не очень соответствуют там, ну, принципам морали, принятым в обществе, или прямо там хулиганские действия, которые размещаются для того, чтобы получить лайки. С точки зрения психологии, повторю, это такой ну, Подростковый момент, такую часть подростковой личности срабатывает. Или то, что называется нарциссизмом, потребность любоваться собой, потребность получать ну, какое-то признание в социуме. Будет ли больше э, этих случаев, когда дети не заняты э, так прям планомерно? Возможно, но. Опять же очень многие дети, как только они не ходять школу, они вообще дома за компьютерами, з телефонами, планшетами, ну то есть з гаджетами, і то тяжело. Враз на про залежність від цих лайків а маємо коментар дитячої підліткової психологині, засновниці центру дитячої психології Луїзи Цвіткової. Лігі називається це в психології. Називають моментом соціального схвалення, що я хороший і мені поставили лайк. Тут можливо пояснити насамперед батькам, що на кількості лайків залежить твоя успішність у житті. Хоча зрозуміло, що без цього нікуди, але це вже потрібно сприйняти як факт. Всі, хто говорить, що ми знаємо, як боротися з інтернет залежністю у дітей, вони брешуть, тому що боротися з нею неможливо. Це вже наше життя, і це слід сприйняти, і тоді вже потрібно не боротись а якось з цим жити, і тут знову питання щодо розмови з дитиною, батьків, дорослих, вчителів школи про те, що не в лайках щастя, якщо зовсім абстрактно про це говорити, потрібно дати дитині розуміння, що й інші способи і можливості отримати також соціальне схвалення. Це був коментар дитячої підліткової психологині Луїзи Цвіткової про залежність від кількості лайків а саме у дітей у підлітків, як дітям і підліткам уникнути цієї залежності, і як батькам пояснити, що дійсно соціальне схвалення можна отримати ще іншими способами. У нас всього хвилинка нужна давати конкретний навик цього і опит. То есть, когда я чем-то занимаюсь и у меня это получается, меня хвалят те, с кем я занимаюсь. Я тогда могу похвастаться этим, прямо конкретно похвастаться среди своих сверстников, друзей, и они будут давать мне это признание и уважение, и я буду вызывать интерес. Тогда это будет работать, когда я вживую имею этот опыт в жизни. Ваню, и ведь вас на останок, як реагувати суспільству, власне, на такі випадки? Ну треба бути проявляти громадянську позицію. Треба пояснювати, Треба проводити профілактику таких випадків серед своїх дітей, серед знайомих. Якщо вже щось сталося, то ну не можна залишатися осторонь. Треба допомагати потерпілим і за необхідності, звичайно, викликати поліцію. Друзі, ось так бережіть себе, бережіть своїх дітей, розмовляйте з ними. До цього закликали наші сьогоднішні гості. Психотерапевт Анна Прішутова та адвокат Іван Шумейко говорили ми про те, що примушує підлітків до безвідповідальних дій заради лайків в інтернеті. Дуже вам дякуємо. Дякую. Друзі, бажаємо вам вдалих свят. Бажаємо вам безпечних свят і залишайтеся з українським радіо Запоріжжя і Суспільним Запоріжжя. Поліна Сніжина, Юлія Сафронова. Побачимося вже в новому році. Ключові події актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті українського радіо Радіо День.